Анастасія, як і уся сучасна молодь, не уявляє своє життя без мобільного телефону. Дівчина також навчається в університеті і паралельно працює. Розповідає, через те, що користується смартфоном майже не щохвилини, вимушена заряджати його мінімум двічі на день. Зараз мало як хто із студентів користується книгою, бібліотекою, і зачастую все в цьому мобільному телефоні. На ночь ставлю, потому что без этого телефон вообще не может жить. В день заряжаю во время учебы, пытаюсь, где найду розетку, и во время параллельной работы также я заряжаю телефон. Крім того, Анастасія часто користується ноутбуком, а це додаткові витрати на електроенергію. Дома у меня есть там ноутбук, и он постоянно на зарядке, потому что если его отключить от зарядного устройства, то его хватит на 2-3 часа, не больше. И плюс, если свободное время, то это соцсети, то это какие-то развлекательные игры. Ми вирішили порахувати, скільки в середньому людина витрачає електроенергії для того, щоб зарядити свій мобільний телефон і інші гаджети. Головне питання – скільки за це потрібно сплачувати. Фахівці розповідають, в цілому на зарядження мобільного телефону щомісяця людина віддає не більше 5 гривень. Але це за умову, якщо в родині тільки один подібний гаджет. В среднем зарядное устройство потребляет около 15 ватт. Если мы учтем, что процесс заряда идет от 3 до 6 часов, в зависимости от емкости аккумулятора мобильного телефона, то где-то такое зарядное устройство будет потреблять в день 90 ватт. Умножив на 30 дней, мы получим, что у нас зарядное устройство будет потреблять 2,7 киловатта. В місяць це становить всього-навсього 4 гривни 55 копійок. З ноутбуками і планшетами дещо інша ситуація. Така техніка споживає значно більше електроенергії, ніж мобільний телефон. Тому в середньому за їх зарядку потрібно буде заплатити від 30 гривень і вище. Якщо ми візьмемо ноутбук, це вже устройство потребляє порядка 70 ватт в час. Процес його зарядки – около 6 часов. Тобто це вже 420 ватт получается в день. В месяц это больше 12 киловатт. Это уже немножко другая сумма. Это уже будет порядка 63 гривен. Планшеты и, скажем так, экшн-камеры, они заряжаются немножко больше. У них более длительный цикл заряда, между, чем у мобильного телефона. И чуть меньше, чем у ноутбука. Но все равно это составляет в месяц порядка 30-40 гривен. Отже, якщо в родині в середньому 3 людини і кожна має по одному мобільному телефону, то в місяць за спожиту електроенергію під час заряджання потрібно буде віддати близько 15 гривень. До цієї вартості додаємо ноутбук – це вже 75 гривень, плюс один планшет. Загальна сума за усі гаджети в середньому складає 100 гривень. До того ж, навіть якщо зарядний пристрій залишити увімкненим у розетку, він все одно буде споживати певну кількість електроенергії. А це також додаткові витрати, хоча й незначні. Євгенія Лі, Олег Мовчанюк, ТВ5.